Тільки позитивний настрій на каналі «Сім нот свята» дарую вам я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 28 грудня і наші вітання надсилаємо на передову. Мужній воїн Збройних сил України, а разом з тим люблячий чоловік Войтович Микола Олександрович із міста Шацька святкує сьогодні свій день народження. Вітання, дорогий Миколо, прийміть від вашої коханої дружини Оксани. Бажаю у це довгоочікуване свято, щоб ангел, який тебе охороняє, ніколи не втратив пильності. Нехай попереду буде багато перемог і звершень. Бажаю, коханий, нехай Бог тобі дає здоров'я, сили, достаток, щастя, затишок і душевний спокій. А ще я побажати хочу, мій дорогий, міцної чоловічої сили і повної впевненості у собі. Хочу побажати благополуччя по життю і максимум удачі. Удачі на кожному твоєму кроці. Нехай гучною буде кожна твоя перемога, а кожна проблема нехай вирішується легко. Щаслива і радісна буде скоро наша зустріч. Бо я щиро бажаю скорішої перемоги і благополучного твого повернення додому. Вірю, люблю і чекаю, каже вам Оксана і дарує вам пісню в дарунок. Поведи, веди мене з собою через всі світи. Веди, адже без тебе я не зможу йти. Рука в руці і доля в нас одна. Шкод з тобою кожна мить, пронизана любов'ю не спинить, нікому те, на що добро дано давно. Тебе мені хтось намалював, що ти моєму серцю став потрібен, так як птахам вітер і повітря, щоб летіти. Потрібен, так і птахам вітер і повітря, щоб летіти.